У середу на вулиці Бернардаці спалахнув один із занедбаних корпусів санаторію «Червоні зорі». Полум'я повністю охопило двоповерхову дерев'яну будівлю площею 500 квадратних метрів. До гасіння було залучено 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад 30 людей особового складу. Варто зазначити, що у санаторії «Червоні зорі» не було ані гідрантів, ані води, а гасити полум'я довелось з міських мереж водогону. Санаторий принадлежит Укрпрозрамнице, санаторий в заброшенном состоянии, данный корпус не действующий. Проблемы с пожарными гидрантами там не было, ввиду отсутствия таковых. Пожарные гидранты использовались в городских сетях. Під час пожежі в санаторії ніхто не постраждав, причини займання нині встановлюються.